дуже тяжко. Тернополянка Стефанія Максимович має 50 років стажу і 2800 гривень пенсії. Каже, чи підвищить їй пенсію, не знає. Принаймні, так як нам, хоч би 5 тисяч дали пенсії, щоб прожити. Бо що за опалення платиш? Опалення, вода дуже дорога. Як оплачу за квартиру, все лишається 400 гривень. А так як в мене ще хвороби, то мені треба дуже курс лікування кожен рік. То дуже багато витрати на уколи йде, на таблетки, на то все. Пенсіонерка Романна Малініна каже, працювала бухгалтером, має 53 роки стажу. Про підвищення пенсії говорить так. Яке підвищення пенсії? То вони будуть давати видно до тої пенсії, яка була призначалася перший раз, як йдеш на пенсію. А не так, що потім перерахунки робили, то все. Якесь підняття пенсії на 100 гривень. Кому перерахують пенсії, розповів заступник начальника обласного управління пенсійного фонду Володимир Івахов. Пенсії за віком по інвалідності і в разі втрати годувальника особам, яким такі пенсії призначені відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, будуть проіндексовані. Також будуть проіндексовані пенсії військовослужбовцям строкової служби, які отримують пенсію по інвалідності, а також членам їх сімей, які отримують пенсію по втраті годувальника, у разі якщо такі пенсії призначені не у мінімальному розмірі. Також будуть проіндексовані пенсії по інвалідності в разі втрати годувальника, призначені відповідно до Чорнобильського закону. Але також, якщо ці пенсії призначені виходячи із заробітної плати, тобто не в мінімальному розмірі. Володимир Івахов каже, розмір пенсії має збільшитись не менше, ніж на 100 гривень. Пенсіонерам, які після перерахунку отримають меншу суму, встановлять доплату. Якщо у разі індексації в осіб, які отримують пенсії і мають стаж не менше як 30 років жінки і 35 років чоловіки, якщо після проведення індексації їхній розмір пенсії не досягатиме 2200 гривень, в такому випадку також буде встановлено доплату. Не будуть індексуватися пенсії тим громадянам, які отримують такі пенсії у мінімальних розмірах, тобто у випадку, якщо там недостатньо стажу або ще якісь інші є причини. Не перераховуватимуть пенсії також держслужбовцям та тим, кому вони призначені з 2019 року, каже Володимир Івахов. За його словами, виплачувати перераховані пенсії почнуть з 4 березня. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.